Добрий день, з вами Андрій Головін, хроніки починаючого 3D-моделіста з використання SnapMaker 3 в 1. 3D-принтер, лазерний апарат і фрезерувальний апарат. Сьогодні будемо пробувати щось вирізати лазером. Навіть не знаю, що робити. Це ж він надрукує мені ще раз цю лінійку. Сенсу не бачу ніякого. Так, добре. Поїхали на комп'ютер. І так, ось у нас Любан. Програмка, яка ми використовуємо для підготовки моделей. Ось тут можна створити нову модель. Тут відцентрувати. Так, зараз нічого не будемо робити. Ось у нас камера Capture. Ага. Нам потрібно спочатку перейти в робоче середовище, Workspace. Так, Home. Ще раз, ось у нас Workspace. Так. Ось тут нам треба під'єднатись до нашого агрегату. Так, ось у нас показується, що лазер працює. На панелі керування на апараті з'явилось те, що треба. Тепер повертаємось сюди. Лазер. Створення моделі. Тут буде. Робимо камера Capture. Add background. Start. Наш принтер. Почав робити знімки. Так. Ось нам потрібно по тому, як ми різали нашу бумажку, вирівняти. Застосувати. О, у мене з'їхало трохи. Ну, давайте подивимось. Так, у мене є підготовлені моделі. Давайте спробуємо їх розмістити так, щоб воно... Ну, давайте так, як воно має бути. І так, я підготував кілька файликів. Ось перший. І мені треба його розмістити так, щоб він клався ось сюди. І трошки повернути. Якось так. Так, тепер запам'ятовуємо ці параметри. Так, тепер беремо наступний файлик. І задаємо йому ті ж самі параметри. 84,6. Ось так. Ян. Задаємо йому ті ж самі параметри. 84,6. Ось мої три файлики. Тепер далі нам треба обрати, що з ними робити. І так, файлик номер 1. А ми будемо його вижигати. Ставимо тут векторне вижигання. Це у нас берегова лінія вижигання. Так, перший.
Тепер наступний контур також ми будемо вижигати. Один. Вижигання. Так, векторний гривень. Зберігаємо. А ось файли 2. Це ми вже будемо різати. Так, cutting. Зберігаємо і перевіряємо ще раз. Так, це ми вижигаємо. Це ми вижигаємо. А це ми ріжемо. І так, згенерувати попередній перегляд. Ага, генерується. Роботи на 24 хвилини. Поїхали. І тепер ми можемо експортувати в Workspace. Так, ось от ми у Workspace. Виділяємо ось наш файлик. Нам потрібно. Так, нам потрібно відправити на машину. А, нам потрібно під'єднатися. Ми від'єдналися. Під'єднуємося. Ще раз перевіряємо наш принтер. Ось він. Натискаємо Connect. Угу. Під'єднались. О. Обираємо наш файлик. І тепер натискаємо надіслати на пристрій. Так. Надіслали на пристрій. І тепер переходимо до пристрою. Так, як бачите, файлик наш передався. Окей. Від'єднуємося. Натискаємо старт. Наш файлик. Одягаємо окуляри. Так. Ось що нам треба зробити. Ну, поїхали різати. Так, автомод. Значить, автоматичний режим, лазерний модуль буде автоматично обчислений машиною, і ручний режим, лазерний модуль, визначить, ну, давайте в автоматичному. Так, у нас був цей, 1.5 мм. Ну, добре. Старт. Yes. Так, добре, що ми не почали друкувати. Тобто, давайте ми пересунемо наші зажимчики трошки сюди. Цей сюди. Так, це у нас збило. Тепер давайте робити по-іншому. Так, ось наш файлик. Так, готові. Давайте в ручному режимі. Що нам треба робити? Нам треба перевірити границі наші. Так, тоді давайте трошки нижче опустимо. То я. Мабуть, треба відкалібрувати. Ні. Не годиться. Щось я не те наробив. Так, давайте тоді повернемось.
до початку. І так, калібрація. Так, давайте піднімемо спочатку. Наш модуль. Так, переставимо нашу пластинку. Ну ладно, давайте так. Так, опускаємо нашу пластинку. Так, о, притиснули дуже сильно. Так, 1 міліметр. О, так, чіпляє. О, ось тепер добре. Далі. Вдягли. Далі. Знов таки ж малюємо нашу решіточку. Ага. Я, здається, зрозумів, що я зробив щось не те. Так. Так, нам треба встановити точку відліку. Ще раз затискаємо. Мабуть, краще скотчем. І так, кріпити можна і скотчем. Зараз спробуємо так. Ось я взяв скотч. Трошки відріжу. Так. І приклею. Наш скотч натягуємо. Так, приклеїли. Так, забираємо ці штуки, вони у даному випадку не годяться. Повертаємось, де файли. Ось той файл, що ми будемо друкувати, ми його не будемо друкувати. І видаляємо. Ще раз поїхали на комп'ютер. Так, що спробуємо ще раз. Так, я удаляю. Вилучаю ось всі ці наші спроби. А краще зробити трошки по-іншому. Так, повернутися. Початок. Підключитись до нашого принтера. Підключитись. Так, підключились. Добре, ось це ми звідси прибираємо. Повертаємося в наш проєкт. Не зберігаємо. Все наново робимо. Новий проєкт. І нам потрібно... Поки що так.
Будемо додавати наш бекграунд. Старт. Принтер робить знімок робочого столу. Не досить чітко. Так, ремув. Ще раз. Так, відкалібруємо. Так, тут все у нас чітко. Підтверджуємо. Застосовуємо. Ну, ще трохи краще. Так, ось наша робоча поверхня. Ось наша точка 0. Додаємо тепер файлики. Перший. І рухаємо його так, щоб він ліг. Так, він у нас трошки великуватий. Давайте ми розмір його зменшимо. Давайте 140 на 140 зробимо. 140. Ось так. Добре. Тепер давайте ось тут ми підправимо. Хай буде 84 на 77. Добре. 140 на 140, 84 на 77. Наступний файлик. Так, знов таки. 140 на 140. Дивимося, що у нас. 84 на 77. 84 на 77. Так, вклали. І ще один файлик. Також його 140 на 140. Дуже маленький. Дивимось перший 84 на 77. Так, вклали. Поїхали далі. Тепер нам треба підготувати для обробки. Беремо перший файл. Ми будемо його просто вижигати. Беремо. Це у нас вижигання. Так, другий файлик. Також будемо тільки вижигати. Так, і третій файлик. А ми будемо його різати. Так. Так, ось у нас три робочих ділянки. Перша вижигаємо. Друга вижигаємо. Третя вижигаємо. Поїхали. Так, тепер ми можемо експортувати.
на робочий стіл. Треба під'єднатись до апарату знов таки. Ось наш файлик. Виділили його. Надсилаємо на пристрій. Надіслали. Добре. Далі продовжимо за принтером. І так, ось ми знову передали наш файлик. Та й заберемо ось цей шматочок. Від'єднуємось. Нажимаємо старт. Ось наш файл. Ми готові. А давай автоматичний режим. Так. Одягаємо окуляри. Ось так виглядають наші окуляри. Так, одягли окуляри. Далі. Що тут у нас є? Треба далі розбиратися. Щось він нам не те. Щось зовсім не те. Так, давайте спробуємо не в автоматичному режимі, а в ручному. Так, ось цей файл. Так, нам пропонують встановити точку відліку. Ми відлік встановлювали посередині. Щоб встановити його посередині, нам треба накреслити риску всередині. Опустимо трохи нашу голову. Так, перевіримо межі. Щось якось мало. Так, у нас щось не те. Добре, зараз я спробую ще раз. Відміняємо, повертаємось. Старт. Ready. Автоматичний режим. Далі. Окуляри надягли. Ну, з Богом. Та ну що ти робиш? Стоп. Yes. Це треба вивчити. Так. Знову файл передали. Від'єднуємось. Старт. Це вже з новими налаштуваннями. Ні.
Так. Поїхали тут виставляти. Ура. Так, схоже, перший різ відбувся. 23 хвилини, 11 секунд. Давайте подивимось, що у нас вийшло. Знімо окуляри. Я більше всього полювався ось в прості місця, де у нас перетинання. Зараз я спадаю. Перетинання з клейкою стрічкою. Так, знімаємо. Порізали її також. Ну, здається, щось даже вийшло. Так, ну нам треба порізати ще одну картонку. Так. Зараз від'єднаємо. Так. Ще тут. Так, ну давайте подивимось, що у нас вийшло. Так, ось тут шматочок залишився. Так, опа, ех, ось тут не прорізало, в цьому місці не проріз. Так,
Бачите, я різав так, щоб воно складалося. Ну що ж, то будемо вже макетним ножиком прорізати тут трошки. Так, поки що я це розбирати не буду. Залишу так, як є. Так, готуємо наступного пацієнта. Виявляється, скотч це самий добрий спосіб цих двох різів зібрати острів. Це один з островів Карибського архіпелагу. Так, є. Прикріпили. І так, ми отримали інструкції для різу. Від'єднуємось від комп'ютера. Натискаємо старт. І ось наша нова інструкція. Я сподіваюся, все правильно зробив. Ми готові. В автоматичному режимі 1.5 мм. Вдягли окуляри. Я вдяг окуляри. Так, встановлюємо початкову точку. Перевіряємо. Ми в початковій точці. Перевіряємо межі. Так, межі друку у нас в межах нашої поверхні. Добре. І тепер можемо запускати. Так, у нас закінчилося врізання другого шматочка нашого пазла. 22 хвилини, 22 секунди. Час. Знімаємо окуляри. Знімаємо зі столу. І так, якщо хто вже здогадався, то це буде приблизно так. Оп. О, у нас тут повипадали вже детальки. То будемо їх підбирати. То у нас детальки з цього пазлу будуть накладатись на цей пазл. Ось по цих контурах ми будемо їх впорядковувати. І у нас буде такий... Гора! Ну, складання це окрема вже тема. Будемо пробувати це робити потім.